7 листопада 1921 року у родині харківського робітника народився майбутній герой Радянського Союзу Євген Гуданов. На жаль, це звання 23-річний командир взводу розвідки отримав посмертно. На честь Євгена Гуданова названа одна з вулиць нашого міста. 7 листопада 1932 року у Харкові на базі дитячого виховного закладу комуни імені Дзержинського запрацював перший в Україні завод «Електросвердел». Робітниками стали підлітки, недавні безпритульні та сироти. З часом завод отримав власне ім'я – ФЕД, на честь головного чекісту Союзу Фелікса Едмундовича Дзержинського та урізноманітних продукцію. 8 листопада 1891 року на Харківщині, в повітовому містечку Вовча, нині Вовчанськ, народився Олесь Скрипаль. Сплине час, і хлопчик перетвориться на Олеся Досвітнього, талановитого письменника, публіциста та революціонера. 11 листопада 1976 року актор театру та кіно, режисер Василь Сідін заснував дитячу театральну студію, яка пізніше під його керівництвом стане унікальним дитячим театром «Тимур». 12 листопада 1930 року почало готувати кадри Харківське вище військове авіаційне училище імені Сергія Грицевця, відомого радянського льотчика-винищувача. Більше 70 років училище готувало для країни фахівців. У 2003 році війшло у склад Харківського університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.